Це царського кургану. Мабуть, царська річ, золота піхова меча, дві обкладки золоті скіфські, Сагайдак, 4 століття до нашої ери. З жіночого поховання ось оця унікальна щійна гривна, щійна прикраса. Цей браслет доставлений гранатовими та скла. Цей флакончик для пахощів, кувшинчик. Прикраса кінської вузди, ці масивні фалари сферичні, срібні, позолочені. 3 місяці треба почекати. Я думаю, що артефакти, які належали Україні, які входили до музейного фонду України, які обліковуються Україною як артефакти української приналежності, вони повинні повернутися в ту країну, яка дозволила їм мандрувати світом.